Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про те, як молодь Дніпра готувалась до Дня вишиванки. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії організаторка проєкту «До Дня вишиванки» Марія Волошина та голова Ради студентів Дніпровського державного аграрно-економічного університету Ангеліна Вакуленко. Вітаю вас. Доброго ранку. Дівчатка, що таке День вишиванки для вас? От, пані Ангеліно, розкажіть, що означає для вас цей день, це свято, про значимість його зараз в українців? Для мене це символ національної ідентичності, саме вишиванка. Це свято – нагадування про нашу спадщину, про єдність, про силу нашого народу. Оцей день ми підкреслюємо саме, що треба одягати вишиванки, і це зберігає нашу культурну спадщину. Ми таким чином вшановуємо нашу історію, показуємо гордість за нашу країну. Дійсно, саме у вишиванці відчуваєш себе по-іншому. От сьогодні ми троє так в цих наших національних культурних образах і зовсім по-іншому відчуваєш себе, свою енергію, свою силу, нашу ідентичність, нашу культуру. Пані Марія, хотіла ще додати. Крім цього, це таке свято єдності, тому що незважаючи на те, що ми всі вдіти вишиванки, вони досить різні. І це ще раз показує, наскільки українці різні з різних регіонів, різні, наприклад, якщо проживають в одному місті, але наскільки вони єдні і наскільки вони можуть щось робити разом неймовірне. І це свято – це символ того, що ми ще раз бачимо, хоча б наглядно, яка краса в нас є, які традиції потрібно нести далі. Так, дякую. Марія, розкажіть, будь ласка, про ваші проєкти до цього дня, їх ідею, як взагалі прийшла думка організовувати подібне? Ой, у нас взагалі до цього свята ми готувалися завчасно, у нас була акція «Дня вишиванки», вона називається «Обереги для військових». Там взимку ми до вас приходили, розповідали про акцію, коли ми робили подарунки для військових в стаканчиках, можливо, ви пам'ятаєте. Так. І тоді це було свято таке традиційне для всього світу, всі його відзначали, і нам хотілося подарувати частинку чогось військовим. А це свято воно суто наше, і воно таке традиційне, українське, і дуже хотілося надати військовим якусь таку частинку з дому, щоб вони відчули також себе частиною великої нашої країни. Тому ми усі разом, молоддю, самостійно ручками вишивали обереги для військових, котрі сьогодні в це свято їм привезуть, подарують, і вони матимуть змогу мати при собі в карманчику таку невелику вишиванку, котра буде їх оберігати, надавати сили та пам'ятати про дім. Так, своє щось рідненьке, так, зі своєї землі, з любов'ю зроблене від нашої молоді, наших українців. От саме як проходили ці майстер-класи, опишіть, розкажіть, будь ласка, де брали матеріали, чи бажаючі приходили зі своїм, чи були ті, хто взагалі вперше тримали нитку з голкою і не знали, як цей хрестик зробити? Так, звичайно. Ну, враховуючи те, що це акція і нам потрібно долучити молодь, а для цього потрібні якісь технічні навички, це ускладнює взагалі участь. А ми надавали матеріали, котрі можна було використати. І перший такий майстер-клас відкриття цієї акції відбувся в молодіжному центрі Дніпра. До нас прийшла майстриня з комунального позашкільного закладу, котрий зараз називається «Крила». Вона спеціалізується на всьому такому українському. Для нашої молоді, для 30 людей, котрі декотрі вперше тримали взагалі голку в руках і нитку вдягали вушку 15 хвилин, хтось вже довишивав за цей час, але вони намагалися це зробити, вони дізналися про історію того символу, котрий ми вишиваємо, і трішки, не знаю, сфокусувалися на цій роботі і зробили перші обереги. Потім ця акція розширила свої кордони. І протягом минулого тижня, кожного дня, в різних локаціях, різні представники, не знаю, університетів або коледжів, або просто молодь організовували ці заходи і разом вишивали ці обереги, котрі потім нам передали в молодіжний центр. Тобто, як я зрозуміла, що навіть навчальні заклади підтримали ці, освітні заклади підтримали цю ініціативу. Пані Ангеліно, от скільки всього бажаючих ви залучили до цієї акції, хто вони були, розкажіть, як це все відбувалося, їхній настрій був на це все? Бажаючих було дуже багато. Це була активна молодь Дніпра, так само були громадські організації і молодіжні центри Дніпра, так само були коледжі, університети. В моєму університеті це проходило організовано. Ми зустрілися, коли у середу було багато-багато студентів у нас по різним факультетам. Різна ситуація. Хтось ходить, хто не ходить, по-різному на факультетах. І тому середа таким продуктивним днем був. Так, продуктивний посередині, коли всі студенти у них в університеті повинні бути.
і прекрасно вони всі вишивали. Так, деякі це індивідуально було, деякі 2 години вишивали одну, хто годину. Але це було настільки прекрасно, коли ти дивишся, і всі вкладали туди любов, щоб нашим захисникам це було приємно. Про що говорили? Як спілкування оце проходило? Це ж не просто ви зосереджені були над вишиванням оберігу. Можливо, якусь музику на фон включали, чи якісь українські народні історії розказували, ділилися якимись культурними такими подіями? Ну, можливо, навіть так скажу, що студенти розповідали про якісь історії свого життя, можливо, минулого, як вони для них вишиванка значить, обереги. І таким чином вони вкладали любов. Так. Марія, скільки загалом таких майстер-класів за всю цю акцію було проведено? Дивіться, молодь така штука, що вона, знаєте, як жива тваринка, вона рухається, і ти не можеш зрозуміти, що буде відбуватися. У нас були заплановані заходи протягом усього тижня, там по 2-3 заходи. Але враховуючи те, що молоді це сподобалося, наприклад, з університету Ангеліни, декотрі самостійно закупили матеріали, тому що їм не вистачило, і вони самостійно зробили ці обереги і принесли ще. Вони іншого кольору, можливо, іншої форми. Але це не означає, що це не оберег, тому що він вишитий з любов'ю, він вишитий за традиціями. І молодь навіть самостійно до цього долучалася. Тому яка кількість була майстер-класів, ми не знаємо, тому що про декотрі ми дізналися лише, коли нам приносили ці обереги. Але те, що їх було більше 15, це 100%. І декотрі організації, котрі бралися за організацію таких майстер-класів, а навіть потім нам дзвонили, казали, а можна ще матеріалів, нам не вистачає. Ми не розрахували, і молодь ще хоче це робити. І, звичайно, ми намагалися десь швидко їх знайти, тому що коли є ініціатива і коли є бажання щось робити, то потрібно лише щось маленьке, якийсь маленький шматочок тканини або нитки, щоб молодь долучилася до чогось такого великого і допомогла підняти настрій нашим військовим. Дякую. Ангеліно, розкажіть, що саме вишивали, що зображували, які візерунки на цих оберегах? На оберегах ми вишивали символ Алатир. Це такий старовинний символ, старослов'янська вишивка. Він символізує центр світу, духовне, фізичне здоров'я, єдність, гармонію, що саме потрібно нашим захисникам. От за який проміжок часу такий символ можна вишити? От вам за скільки це вдалося і іншим, які, можливо, вперше там брали до рук там ту гулку, нитку? Так само, це ж індивідуально. Я вишила приблизно 10 штук. І для мене спочатку, так як я вмію вишивати, для мене це було легко. Мені показали схему, і я це зробила. Дівчатка приходили, що по 2 години робили, так в них нічого не вийшло. Я говорю, спокійно, все добре. І ми сіли, і ще раз годину це все я їм розказувала. Ми потім ще дивилися відеоінструкцію, які нам предоставляли молодіжний центр Дніпра, а також інші. І таким чином все вийшло в нас. Так, це у деяких багато часу займає, у деяких мало. Але я думаю, це не головне. Головне результат, що у процесі результат, що в нас все вийшло, і ми передали таку чудову акцію, завершили. Так, дякую. Марія, розкажіть, скільки тривала загалом ця акція, коли вона завершилась, і що ви маєте вже у підсумку? Підготовка до цієї акції почалася на початку травня, тому що взагалі ми не робили ще особисто я такі ось майстер-класи, котрі з матеріалами, і я розуміла, що потрібен час для того, щоб підготувати, тому що взагалом ми вишили 330 оберегів. А це, здається, маленька там шматочок тканини, але для того, щоб вони з'явилися, дуже велика кількість молоді сиділа та готувала ці матеріали, відрізала нитки, їх там крутила щось. І ця підготовка навіть займала більше часу, ніж сама акція, що відбувалася. А сама акція з вишивання, коли ми вже надали матеріали і провели перший такий майстер-клас, вона тривала лише тиждень. І за цей тиждень ми усі разом, підготувавшись, змогли досягти такого результату. 330 оберегів, так? Де вони зараз? Ми просили хоча б один нам лишити на ефір, але розкажіть, де вони всі зараз, яку місію вони виконують? Вже вчора ми передали їх військовим.
Так вийшло, що військові 128-ї бригади знаходилися якраз в Дніпрі, і щоб до свята ми привезли ці алатири і ці обереги, ми разом сконтактувалися, передали їх військовим, і вже сьогодні там з години на годину повинні відвести ці обереги на передову або до військовим, до котрих можна доїхати сьогодні, і вони вже відкриють цю листівку, побачать побажання, побачать оберег і маленьку інструкцію, як його використовувати, тому що ми розуміємо, що не всі знають, як можна використати, де його можна покласти. Там прямо написано, що ви можете це взяти, покласти собі в кишеньку, і це частинка рідного дому, котра буде вас захищати і надалі. Так, ми знаємо, що багато було ситуацій з фронту, коли дійсно обереги рятували навіть від куль, від серйозних поранень наших військових, і це плачевно до сліз просто. Чи отримували від військових вже якийсь фідбек, можливо, відео, картинку, фото, що вони... Ще чекаємо. Ще чекаєте? Ми подарували перший такий подарунок військовому, з котрим ми зустрілися, і по його реакції ми зрозуміли, що все ж таки це ті акції, котрі потрібно робити і продовжувати, тому що така маленька ніби річ для людини, котра виглядає досить солідно і серйозно, він військовий і він обороняє нас і захищає всіх тих хлопців та дівчат, котрі нас захищають в 28-й бригаді. Але його реакція на такий маленький подарунок була просто безцінна. І коли молодь бачить цю реакцію і розуміє, навіщо вони це роблять, то, звичайно, долучається більша кількість. І мені здається, що ми, звичайно, зробимо звіт і все добре, але коли військові кажуть дякую навіть одній людині, і ця людина розповідає іншим, то всі, котрі брали участь в акції, вони розуміють, наскільки це важливо, і відчувають, не знаю, ту силу, ту вдячність, котра цінність надається. Того, що вони вклали в це. Аналіно, чи вперше ви брали участь в подібній акції, от на допомогу нашим військовим, створювали береги, чи просто допомагали нашим військовим, чи раніше вже до чогось подібного долучались, і що це взагалі для вас, от як ви відчуваєте це? Насамперед, для мене це дуже важливо. Так само, мені здається, кожен українець кожного дня і донатить, і допомагає, чи може, і речі для людей-переселенців, все це роблять. Але це дуже важливо робити. І таким чином я в цих акціях постійно беру участь. Марійка в молодіжному центрі Дніпра так само, і університети є в громадській організації «Студентство Дніпра». І там постійно такі акції. То ми купляли лазерні указки, то передавали ліки, передавали воду, багато чого постійно робимо. В акції так само стаканчики. Я як голова Дніпровського державного агроекономічного університету, я це все організовую на базі нашого університету, і ми це робимо там, а вже потім пакуночками передаємо в молодіжний центр Дніпра або в інші громадські організації. І мені здається, кожен українець, багато із кордону нам передається. Було, коли я жила в Польщі, коли почалось повномасштабне вторгнення, я була і в Червоному Хресті допомагала, то люди реально потребують моральної підтримки, так само і коштовної речі, і їжа. Тому так, я долучаюся до всіх акцій, багато-багато їх набираю, а потім думаю, як це встигнути. Але тому мені здається, що кожен українець повинен це робити. Бо це дійсно того варте, вони чекають на нашу підтримку, на наші обереги, ті самі, на все, чим ми можемо, ми їм допомагаємо. Зараз або людина на фронті, або допомагає тим, хто на фронті, дійсно кожен українець. Бо вони захищають не тільки свої родини або дітей, а вони захищають і так само і мене, і всіх інших українців, які зараз працюють. Ми на інформаційному фронті, ми на економічному фронті, а вони на фронті. Так. Марія, чи плануються ще якісь заходи у Дніпрі, приурочені сьогоднішньому дню, Дню вишиванки? Ой, звичайно. Сьогодні з самого ранку є така чудова акція, можливо, хтось з тих, хто нас зараз слухає, там був, на Монастирському острові, там, де стоїть пам'ятник, напевно, символу всього українства нашому Тарасу Шевченко. Відбувається акція, де усі бажаючі можуть побачити, наскільки різними є вишивка різних регіонів і громад нашої області. І також на пам'ятник Шевченку надягли вишиванку дуже велику, і він сьогодні як символ в Дніпрі цього свята.
Там є майстер-класи, там є якісь, не знаю, виступи дітей. І це дуже прикольно, коли з самого ранку усі вдягають вишиванки, гарно фарбуються та йдуть на таке свято побачити інших і зрозуміти, наскільки важливим це є і які свята були в минулому. Тому що хоч трошки ми таким чином можемо доторкнутися до наших традицій. І трішки пізніше сьогодні на Короленка також буде такий захід, де буде дуже багато майстер-класів, будуть фотозони, будуть дуже чарівні дівчата, котрі будуть танцювати. Танцювати та співати, якщо ви будете проходити сьогодні повз, можете зайти, побачити. Це все організовується нашою міською радою і різними комунальними закладами або тими людьми, котрі хочуть іншими показати ці традиції та показати, наскільки важливо пам'ятати, не знаю, наше минуле і доторкатися до нього хоча б один раз в рік. Нашу культуру, нашу ідентичність. Подібні майстер-класи, як були от до Дня вишиванки, можливо, щось іще в іншому ракурсі готуєте, чи чимось ще здивуєте, закличте молодь. Ой, ми, звичайно, здивуємо. І у нас так відбувається, що ми не плануємо ці майстер-класи досить довго, є якась ідея, її потрібно дуже швидко реалізувати. І, звичайно, такі ось заходи і акції, де ми підтримуємо військових і долучаємо до цього переважно більшість молодь, дуже важливі. Ми будемо це продовжувати і, напевно, з деякою періодичністю робити щось різне. Але все ж таки це вже будуть не вишиванки, це вже будуть не захисні якісь символи, це буде щось інше. І будемо дивитися на потреби, котрі є у військових. Тому що є щось, що ми вигадуємо, але це не означає, що це потрібно нашим захисникам. Ми в першу чергу питаємо у них, чи доречно це, а потім робимо. Щоб витрачені сили були, я не знаю, максимально в потрібному руслі. Продуктивно. Ангеліно, що можете наостанок побажати нашим глядачам, українцям в цей день? Дуже хочу побажати українцям міцного здоров'я, єдності, миру найголовніше, бо це насамперед найважливіше в нашій країні. А у День вишиванки нехай стане це для нас ще одним приводом згадати нашу культуру, і передавати її з покоління в покоління, тому що якщо ми не будемо зберігати її, то наші діти так тим паче не будуть це згадувати і робити. Тому мені здається, це головніше – зберігати з покоління в покоління наші традиції. Дякую. Марія, хотіла щось додати? Ой, та пам'ятати взагалі, ким ми є, хто такі українці і чия це земля, по-перше, і, по-друге, наскільки ми єдні і наскільки ми можемо навіть людей зараз, котрі не дуже розуміються на традиціях, не дуже, там, можливо, знають, навіщо це свято вишиванки, а ми можемо їх долучати до цього потрохи і показувати нашу ідентичність, показувати на те, наскільки український народ неймовірний і наскільки наші традиції, такі, мені здається, найгарніші взагалі в світі, для того, щоб кожна молода людина або, можливо, вже не молода, пам'ятала, що Україна – це її дім, котрий потрібно оберігати, котрий потрібно підтримувати і надавати для нового покоління усе найкраще, в тому числі і передавати ті гарні традиції, котрі в нас вже є з покоління в покоління. Дякую. Бережемо наші традиції, зберігаємо національну нашу ідентичність всіх з Днем вишиванки. Нагадую, ми сьогодні говорили про те, як молодь Дніпра готувалась до Дня вишиванки. В гостях нашої студії були організаторка проєкту до Дня вишиванки Марія Волошина та голова Ради студентів Дніпровського державного аграрно-економічного університету Ангеліна Вакуленко. Дякую, що завітали. Дякую. Дякуємо. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook OpenTVMedia. /відкритий та читайте на сайті Open TV Media. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.